Ну, до речі, що вони, пане Андрію, що... можуть встигнути зробити за ці дві доби, от з військової точки зору, да, коли предметніше? Підтягнути якісь резерви, перекинути живу силу? Небагато, небагато, але ну, щось можуть. Ми пам'ятаємо, що це було дуже популярно в 14-15 роках, пам'ятаєте, теж оголошували такі перемір'я там. Ну, вони в основному використовувалися росіянами для покращення позицій своїх. Я думаю, що ну думаю, що і то є присутнє, але я більше схиляюся до першої позиції, що це така от більше страткомівська така гібридна така от задумка, щоб показати, значить, нібито бажання Росії до перемовин, там до миру, а показати українців як таких ну карателей там і так далі. А от ну от для мене теж була така несподівана ця ініціатива, особливо на фоні того, що 30-31 грудня, 1-2 січня це була така от практично цілодобова карусель з повітряними атаками, спочатку криватими ракетами, потім оцими дронами камікадзе і так далі. Треба зазначити, пане Андрію, що в підтвердження ваших слів, що направду з 2014 року за 9 років війни було б оголошено багато таких примирів. Воно було абсолютно різне: хлібне, шкільне, новорічне, до різних свят. Але жодного разу Російська Федерація не дотримувалась умов припинення вогню, завжди порушувала. Власне, як і сьогодні. Сьогодні, окрім того, що вся Україна була в тривозі, сьогодні 2 години лунала повітряна тривога. Сьогодні обстріляний Херсон, сьогодні обстріляний Краматорськ, навіть є загиблі у Херсоні, так, є рятувальник загиблий. Ну і ще не вечір. То про що можемо говорити? Так, так, ну дійсно так. В общем-то, ситуація, вона ну така ж, в принципі. Ну, на що стосується засобів нападу, то оці от практично обстріли, вони не припиняються відносно України. А що стосується повітряної тривоги, ну сьогодні через діяльність авіації над Білоруссю, це була така потрібна така міра, тому що ті літаки МіГ-31К, які сьогодні були в повітрі, вони несуть такі дуже серйозні досить ракети, які кінжал ХАГ-47, який ПВО поки не має спроможності перехоплювати. Сподіваємось, що з приходом систем новітніх, як Петріот або СМП французький, це можливо буде робити.